Уряд підтримав введення санкцій до російських авіакомпаній з повною забороною польотів над Україною. Мова йде про повне припинення транзиту, польотів та перевезень. З березня 2014-го заборонено використання повітряного простору діє над окупованим Кримом. Але російські авіаперевізники її порушують. Тому Кабмін звернувся до РНБО з пропозицією заборонити на 3 роки злісним порушникам з російських авіакомпаній з'являтися в українському небі. У списку 13 авіакомпаній, серед яких і сумнозвісна «Побєда». Сьогоднішнім рішенням ми пропонуємо схвалити та внести на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування нових санкцій з повною забороною польотів над Україною до 13 авіаперевізників Російської Федерації, які порушують порядок використання повітряного простору України, здійснюючи польоти в межах забороненої зони над тимчасово окупованою територією Криму і Севастополя. Строк їх застосування – 3 роки.